Це в нас поле спаржі, яке має 4 роки, тут тільки пів гектара. Воно посаджено дещо завузько. Ми будемо в перспективі пізніше забирати один рядок для того, щоб розширити. Споржу в селі Ледичі Миколаївської громади посадили 6 років тому, розповідає фермер Ігор Околович. Зараз тут збирають урожай. Минулого року сезон спаржі розпочався 28 квітня. Цього року аномальне тепло, яке було на початку квітня, дало можливість стартанути спаржі. І ми вже думали, ми вже були захоплені так, як вона тут почала рости. А потім холода, які прийшли, абсолютно зупинили нашу роботу буквально на 2 тижні. Зараз знову відновлюється. От сьогодні в нас перший після холодів, перший збір урожаю. Думаємо, що зараз вже буде тепло, то вже вона буде давати урожай. Закінчується збір спаржі урожаю 22 червня. Вирощують спаржу з насінин, каже Ігор Околович. 3 роки не збирають, а дають рослині зміцніти. Лише на 4-й рік після посіву можна збирати урожай. Її треба збирати кожен день, тому що вона за сутки виростає, от десь от стільки піднімається. Тобто ці спаржині може бути 2 дні. Тобто якщо ми її не зберемо до 28-30 сантиметрів висоти, то вона розкриється і стане непридатною до їжі. Після збору спаржі, буквально до 2 годин, ми її забираємо з поля, тримаємо тут, щоб не було прямого сонячного попадання сонця, забираємо в приміщення, де ми її охолоджуємо, сортуємо і знову ж таки ставимо в холодильник. Ручна праця – це неможливо механізувати цей збір урожаю, тому що треба вибрати ту, яка вже готова до зрізу, але залишити ту, котра через 2 дні тільки підросте. Ігор Околович показує, як правильно збирати спаржу. Ми стараємося це робити якомога нижче, для того, щоб після доробки ми цю частину ще потім підріжемо. От. Зараз ми забираємо його з поля. От. З цього куща отлилися 2 таких спаржинки. Цим спаржинкам ми даємо можливість підрости до завтрашнього дня. Урожай залежить від погоди, розповідає Ігор Околович. Чоловік каже, спаржа любить тепло та вологу. На даному етапі від ранку зібрали 8 ящиків. Отаких тут десь, певно, по 8 кілограм є спаржі. Ми її вживаємо вдома і в сирому вигляді, просто так, щоб як яблуко пофрумати. Відварює дружина інколи в підсоленій воді, а тоді на маслі. Дуже гарно на грілі мої сини готують, коли м'ясо гріль, і спаржа дуже добре йде під це. А ще вона ще вдома готують супи спаржі, коли її подрібнюють на менші кусочки, і туди яйце, картопля, морква, свіжі овочі. Попробуйте, скуштуйте, дуже смачно. Ця спаржа, котра аржентальська, коли ми її з'їдаємо, вона на смак всім нагадує чомусь зелений горошок. А на цій ділянці сіють спаржу. Відвели площу 3 гектари. На папері ми розмістили з допомогою крохмалю насінини в умовах кабінету, скажімо так, насінини спаржі на відстані 10 сантиметрів. От. І зараз ми їх просто кладемо в рядок, поливаємо, так пригортаючи. З цієї насінини, яку ми сьогодні з вами посіяли, пройде рік, поки вона підросте, потім пройде 3 роки, поки вона вкорениться, оживе. Так, це в нас 24-й плюс 4. У 28-му році ми з вами будемо споживати спаржу. Це вже буде перемога, я більш ніж впевнений. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.